Давайте познайомимося. Скажи, де своє ім'я? Скажи, звідки ви? А ще? Скажете, якими двома словами ви хотіли, щоб вас охарактеризували на вашому надгробному камені? Два слова, якими ви хотіли б, щоб вас описали ті, які знали вас найкраще. Два слова на чорному мармурі. Ваше красиве фото, виріз блине, дата народження, короткий дефіс, дата, коли ви перейшли до Господа, і два слова. Ну, сестри, ви так сіли, що почнемо з вас. А давайте порушимо традиції. Підемо проти годинникової стрілки і от з цього брати. На білому мармурі? Ні, спочатку на білому мармурі. Але це після того, як ви скажете ім'я і звідки. Олексій Харків. Олексій Харків. На білому мармурі. Чоловік Божий. Чоловік Божий. Дякую. Ось туди. Давайте туди. Мене звати Анатолій, Луганська область. Насчет мармура я ніколи не думав. Мені, мабуть, байдуже, що там уже напишуть. Я не знаю. Не байдуже. Ніколи на це не думав. А от я заставляю вас забирати. Запліднюю ваш розум. Хто я? Навіть не можу сказати, щоб неправда це було. Два слова правдиві, якими ви хотіли б, щоб вас описали і пам'ятали. Описали і пам'ятали. Та я думаю, вони без мармура запам'ятають. Два слова, брате, ви мусите їх народити зараз. Я знаю, що пологи тривають довго часу. І це буває дуже болісно. Він організував багато церков. Ви дуже скромний брат. Алілуя! Ради такого на тому білому мармурі знайдеться місце для чотирьох слів, брат. Дякую, дуже дякую. Вітаю, мене звати Сергій, Луганська область. Так, ну, мабуть, я так подумав, щоб написали, або любив Бога, і пішов додому, або пішов до Бога. Класно. Любив Бога. Всі, хто вас знали найкраще, бачили вас, коли ви переживали успіх і страждання. Коли гроші сипались з неба і коли ви підраховували копійки останні. Коли були здоровими і коли хворіли. Коли вас хвалили і критикували. Коли вас збивали з ніг. Люди дивились на вас і кажуть: любив Бог. Дуже сильно. Дякую. Приветствую. Я Тоня из Полтавы. Наверное, я хотела бы, чтобы написано «Верная Богу и людям». Три слова. Верная. Класно. Чудово. А, то, якщо вас би спитали, а хто в цьому списку людей перший? Муж. О, чудово. А потім, якщо не секрет? Дети. О, правильна послідовність. Правильна послідовність. Добре. Муж, діти, церкви, чудово. Привіт, мене звати Оксана, город Сум. Дуже приємно, Оксана. Я б хотіла, щоб ви написали дочь царя. Нічого, так сестру у вас. Дочь царя, це якийсь має бути дуже великий мармур. Якийсь навіть не білий, також білий, так? Золотий.
А золотий мармур, дочь царя. Да, хорошо. Всі гуглили ваше прізвище і думали, невже був цар з таким прізвищем, да? Окей, добре. Доброго ранку, мене звати Євгенія, я з міста Суми. Дуже приємно. Я б хотіла, щоб на моєму антропі написали «Вірна Господу». Вірна Господу. Класно. Ви знаєте, я мав трошки ж більше часу готуватися до цих кухів, але це не завжди допомагає. Да, два слова я хотів би, щоб було написано. Вірний. Люблячий. Слово «вірність» найчастіше згадувалося. Чому я попросив вас спробувати знайти саме два слова? Ви розумієте, що це за два слова? Ну добре, чотири, брате. Протягом життя ми скажемо сотні тисяч, ні, мільйони слів. І ці слова щось говорять про нас. Погоджуєтесь? Хто ми є? За наше життя ми зробимо тисячі різних справ, десятки тисяч справ. За наше життя ми десятки тисяч справ не зробимо. І все те, що ми скажемо, все те, що ми зробимо і не зробимо, можна описати двома словами. Ці два слова про вашу репутацію. Наш урок сьогоднішній про репутацію. Про те, що ми в дійсності представляємо із себе. Що таке репутація? Наскільки вона важлива? Як її здобувати? Хто претендує на неї, хто хоче спаплюжити вашу репутацію і які стратегії у нього є на це? Сьогодні ми про це поговоримо. Цікавий урок? Ага! Ну тоді давайте помолимось, дорогенькі. Господи, ти надзвичайний в своїй любові, милосерді і доброті до нас. Ми дякуємо за дар Духа Святого, за те, що ти так невтомно, як скульптор, працюєш над характерами кожного з нас. Господи, відкрий нам очі, щоб ми розуміли красу твого слова, твого задуму, твоїх принципів святих. Говори з нашим серцем, з нашим сумлінням, змінюй наш розум, впливай на наші почуття, роби нас інакше. Ім'я Ісуса Христа, ми молимось про це. Амінь. Амінь. Урок 17. Зверніть увагу, що на ньому герой. Ну, чесно кажучи, він зустрічається в Біблії як антигерой. Його звали Закхей. Давайте, ну, ми прочитаємо про його репутацію на першій сторінці. Цей текст. Публічне неприятие. И вот некто именем Закхей, начальник мытарей, человек богатый, но мал был ростом. Иисус сказал ему: «Закхей, сегодня надобно мне быть у тебя в доме». И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к человеку грешному. Луки 19:27. Ви зрозуміли, які два слова написали б люди на його надгробному камені? До речі, він міг би собі дозволити білий мармур. Які два слова? Грешний чоловік. Грешний чоловік. Слухайте, Закхей колись був дитиною. Ну, грішною в Адамі. Ви знаєте, що означає ім'я Закхей? Хтось каже, що це нібито скорочена формула від імені Захарія. Але більшість вважає, що Закхей, Закхай, ідея праведна. Ідея, да, це ім'я несе
мало б говорити про те, що це мав би бути правильно. Хто дав ім'я йому, цьому хлопчику? Здогадайтеся. Батьки. Значить, про яку репутацію для свого хлопчика вони мріяли? Ага. Вони мріяли про репутацію праведного, чистого, благочестивого. І тут ми дізнаємося, грішний чоловік. Репутація цього чоловіка змінилася. Все-таки ми знаємо його, як якого, з якою репутацією? З кращою? Ну, він починав як грішний чоловік, а закінчив як? Ага, дуже добре. Давайте ми дізнаємося щось про добре ім'я. Цінність доброї репутації. Правда. От чому репутація цінна? Прочитайте, будь ласка, цей біблійний текст. Візьміть мікрофончик, дякую. Лише добре ім'я за багатство. Ліпше добре ім'я за багатство велике. І ліпша милість за срібло та золото. Приповісті 22. А ну ще раз, за що добре ім'я, тобто репутація краща? За велике багатство. А от тепер поясніть мені, будь ласка, такому невігласу, невіжді, що може дати добре ім'я таке, що велике багатство цього дати не може? Питання зрозуміло? Якщо репутація, добре ім'я краще за велике багатство, тоді поясніть, в чому? Що добра репутація може дати такого, що велике багатство не дасть? Добрі стосунки з людьми. Розкажіть трошки більше про це. Ну, коли чоловік має хорошу репутацію, він має хороші відносини з хорошими людьми. Клас. Добрі діла також. Добрі діла. А ну що, ну почекайте, велике має багатство, він може собі дозволити багато жертвувати, лікарні будувати, сиротинці. Може? Може. А от добрі вчинки, вірніше не добрі вчинки, а добрі стосунки, взаємовідносини з людьми. Ви знаєте багатих людей, які, можливо, самотні або нещасні, з точки зору, що з ними важко і з ними, да, такі історії ми знаємо. Гарвардський університет колись проводив дослідження і сказав, що успіх людини на 85% залежить від вміння будувати взаємовідносини з іншими людьми. Дві заповіді найбільші про взаємовідносини з Богом і з людьми. 10 заповідей про взаємовідносини з Богом і з людьми. Дякую. Що ще, окрім добрих взаємовідносин, може дати добра репутація? Думайте. Можете зробити дзвонок другу. Або попросіть помощі у залу. Повагу. Ану, брате, давайте на трошки. Розверніть цю думку. А що, гроші не дають повагу? Ні, ну гроші дають повагу, коли ти їх даєш. Ага, ви хочете сказати, що ти купляєш повагу. І є повага доти, доки є гроші. Окей. Але коли гроші закінчаться, вони вспоминають тебе, як вони тебе не любили і не поважали. А це нормально хотіти, щоб мене поважали? Це нормально чи трохи егоїстично? Нормально. Нормально, так? Нормально. Ну добре. Добру пам'ять про людей надає. Добру пам'ять. Та брат каже, вже відійшов до Господа, мені від вашої пам'яті не тепло, не гаряче. А от церкви залишилось багато. Оце нормально. Добре, що ще? Повагу, класно. Що ще дає репутація? Я про повагу добавлю. Почему это важно? Потому что свидетельство внешних. И всегда мы посмотрим и Ветхий Завет, и Новый Завет. Это очень важно. Как мы себя ведем, как мы реагируем. Наша зрелость проявляется в наших поступках. Можно вообще одне питание? Кому б ви довіряли в якомусь доленосному рішенні? Багатому раднику чи раднику з доброю репутацією?
Значить, добра репутація – це влада. Ви чуєте? Добра репутація – це твоя кафедра, з якої ти проповідуєш. Добра репутація піднімає тебе в очах людей. Добра репутація відкриває їхнє серце сприймати тебе інакше – з повагою. Але справа не в тому, що просто тобі, тебе поважали, а сприймали інакше твої слова. О, круто. Привселюдне відшкодування збитків. Прочитайте, брате, що сталося з репутацією Закхея? Закхей же сказав Господу: «Господи, половину імення моєго я віддам нищим, і якщо кого чим обідів, віддам вчетверо». Класно. Ви пам'ятаєте, да? Що вплинуло на рішення цього чоловіка? Що, до речі? Встреча. Да, Христос. Він був в домі Закхея і вчив. Вчив. Бо перший Ісус захотів прийти в дім до чоловіка, до якого ніхто із праведних і святих не хотів заходити. Давайте ми проведемо урок математики. Ви чуєте, так? Да? Давайте припустимо, що Закхей, начальник регіональної митниці, заробив, відмив 100, ні, давайте так, 1 мільйон доларів. Ну так, по-скромному візьмемо. Добре? 1 мільйон. Давайте припустимо, що із цього 1 мільйона він тільки 100 тисяч заробив, скривдивши інших. Зрозуміли мою логіку? Тепер давайте читаємо цей текст. Став Закхей і сказав: «Господи, половину маєтку свого...» Половина від мільйона – це скільки? 500. Значить, мільйон мінус 500 тисяч. Скільки залишилось? 500 тисяч. Добре. Убогим. А коли кого скривдив, а ми припустили, що він скривдив лише на 100 тисяч. Лише на 100 тисяч скривдив. Вернув скільки? Вчетверо. Значить, мільйон мінус 500 тисяч і мінус скільки? 400 тисяч. Скільки залишилось? Ви чуєте? Хтось скаже: «От єврей, хоч 100 тисяч, але залишив собі». Але ні, ви розумієте, що відбулося з цим чоловіком? Він на десятину захотів жити, а 90% він віддав. Можете собі уявити, яка радикальна переміна відбулася в світогляді? Як ви думаєте, репутація цього чоловіка змінилася з часом? Про нього проповідують 2000 років. Ви чуєте про цього маленького чоловіка, про якого могли б закінчити його життя? Чоловік грішний. А ми проповідуємо про нього. Мільярди людей почули про Закхея. Мільярди. Вау. Бог змінив репутацію цього чоловіка. Навіть якщо серед нас є хтось з підмоченою репутацією, цей урок може підсказати, як же ж її відпілити. Висушити. Так, але для початку швиденько пройдемо тест. Чи багато ви знаєте про добру репутацію? Отож, взяли ручку, взяли свій посібничок і швиденько, гарненько, чесно дали відповіді на ці запитання. З першого по 20. Поверено. Кого немає? Справились? Почекаємо це. Трошки ще часу, але важливо. Хто ще працює? Руки вгору. І в залі, і за столом. Я готовий продиктувати вам відповіді, отож, будьте уважні. Готові для перевірки? Добре. Перше – неправда. Друге –
неправда. Третє – правда. Четверте – неправда. П'яте – неправда. Шосте – неправда. Сьоме – правда. Восьме – правда. Дев'яте – правда. Десяте – правда. Одинадцяте – правда. Дванадцяте – неправда. Тринадцяте – неправда. Чотирнадцяте – неправда. П'ятнадцяте – неправда. Шістнадцяте – неправда. Сімнадцяте – правда. Вісімнадцяте – неправда. Дев'ятнадцяте – правда. Двадцяте – правда. Підрахуйте, будь ласка, свої правильні і неправильні відповіді. Там 20, подивіться, скільки неправильних, відняли швиденько і записали кількість правильних відповідей. Хто зібрав 18 і більше правильних відповідей, є такі мудрейші. У вас добре розуміння, що таке репутація. В кого набралося від 10 до 17? Від 10 до 17. У вас задовільне розуміння, поняття репутація. Ну, а якщо у вас менше 10, вам потрібно серйозно задуматись, бо у вас кепське розуміння, поняття добре ім'я і репутація. Але нічого страшного, саме по цій причині ви тут, щоб вчитися, вчитися. Перегортаємо сторіночку і почнемо з тлумачення, з вияснення, що таке добра репутація. Давайте уважно послухаємо в українській і російській версії. Так, будь ласка. Доброе имя – это отзывы о человеке, которые вселяют уверенность, поскольку можно быть уверенным, что человек, имеющий доброе имя, будет поступать правильно с точки зрения закона и морали, чего бы это ни стоило. Окей, я почитаю на українській мові. Це відгуки про людину. В російському як? Отзыви. Які вселяють впевненість, оскільки від людини, про яку йде добра слава, можна чекати моральних та законних вчинків, навіть якщо вони їй невигідні. Вау! Сила! Абсолютна більшість людей, коли приймають якесь рішення, от, наприклад, коли ми думаємо про те, куди відправити дитину вчити, ми думаємо ж про що? Про вигоду. Коли ми думаємо про роботу, професію, ми думаємо про вигоду. Розумієте, так? Для всіх нас природньо приймати рішення з точки зору, наскільки це буде вигідно кому? Мені. Слухайте. А тоді, на підставі чого, як ви думаєте, робить свої висновки і рішення людина з доброю репутацією. Так буде правильно. Ага, не вигідно, а правильно. Правильно в чиїх очах? Скажемо так, правильно з точки зору законності, нашого земного закону, і правильно з точки зору законності Божої. Вау! Не те, що вигідно, а те, що правильно. Йдемо далі. Чому важливо мати добру репутацію, сестри? Ми представляємо Боже ім'я. Ми, християни, являємося для многих людей єдиною Біблією, яку вони читають. Поэтому каждое наше действие в деловых отношениях должно отражать библейские истины, чтобы нам не навредить Божьей репутации. Вы – наше письмо, узнаваемое и читаемое всеми человеками. 2 Коринфянам 3, 2. Вы знакомы с випадками, когда чиясь репутация позитивно вплинула на неверующих людей, репутация христианина? Кто знает? Вы особисто? Можете сказати? Да? А ви знаєте в церкві людину, у якої дуже-дуже хороша репутація? Я знаю, через яку прийшли. Я знаю чоловіка, через якого
через которого пришли люди неверующие. Что особливого в цій людині? Це він, вона? Він наш пастор. Певно, він дуже гарно проповідує, за цього люди прийшли. Да. Так, тільки із-за цього? Ні. Ну, цей чоловік був на роботі у нього. Він зараз покаявся з сім'єю, прийшов на церковь. Він читав з ним Біблію регулярно. Ну, подарив її і потім читали місце. Окей. А на роботі де був? Фармацевтична компанія. А, ну разом із пастором, я правильно зрозумів? Тобто він його чув не тільки з-за кафедри, коли він такий правильний, пухнастий, такий білесенький, святесенький, так? Він його не чув за кафедри. О, навіть так, класно, супер. Да, репутація, ми представляємо Боже ім'я. Давайте почитаємо наступне, будь ласка. Добрим іменем ми чтим родителі. Первая заповедь с обетованием требует почитания отца и матери, ибо обещано, что только в таком случае мы будем иметь успех. Ефесянам 6:3. Запятнанное имя позорит родителей, хранящий закон сын разумный, а знающий с расточителями срамит отца своего. Притча 28:7. Вау! У кого из вас еще живи батьки? Поднимите руку. В зале поднимите руку. Ага. Да, вы разумеете? Що наша репутація вшановує наших батьків. До речі, коли вони старенькі, це одне з небагатьох, що може їх особливо радувати. Коли до них доходять, які слухи про вас? Так. Ідемо далі. Ми передаємо добру репутацію своїм дітям. Успадковане добре ім'я значно є значно вагомішим за спадковані гроші. Вашим дітям через вашу репутацію доведеться або зносити насмішки та стикатися з негативними наслідками, або радіти похвалі та пожинати добрі плоди. Пам'ять про праведного на благословіння, а ймення безбожних загине. Приповісті 10:7. Ага. Ну от скажіть мені, ну що користі дітям від доброї репутації батьків? Отношення. Можна мікрофончик? Їх уважають потім, знає їх родителі, вважають дітей, відносяться по-другому. А як довго це триває? А поки чоловік сам не заслужить. Правильно. Тобто це такий стартовий капітал для початку. Яка ще, які ще переваги репутації батьків для дітей? Наработані зв'язки, стосунки. Ой, молодчинка, скажи-ка, зв'язки – це моя штука. Ну, наработані родителями зв'язки, отношения в обществе, в церкви и даже с Богом. То есть для тех, пока дети под, скажем так, крылом родителей, где-то на них отражается отношение родителей с Богом. А когда уже дети вырастают, и приходит к принятию собственного решения, идти за Богом или нет, тогда уже личная ответственность. Ой, классно. Да. Ми ж розуміємо, що ось такі стосунки з деякими своїми умовно-діловими партнерами збудувати, батькам же ж ой-ой-ой, скільки. А тут ти раз, ти чий син, дочь чи я? Царя? Ну давай. Ми не проти мати справу з тобою. Може, ви чули історію? Так, будь ласка. Простите, от этот маленький фрагмент не только с людьми, но и с Богом. Несколько раз в Священном Писании Бог говорит: ради твоего отца я с тобой или не накажу, или поступлю благо, и все. То есть горизонтальная и вертикаль. Да. Бог зважає на репутацію нас як батьків, коли мова йде про його роботу з нашими дітьми. Вау, це дуже цікаво. Може, ви чули історію про одного бізнесмена, який не мав такої віри, як чоловік сестри, і почав бізнес без великих вложень. Він не був такий віруючий, бо фінансової свободи ще не пройшов тоді. Но він прийшов, як розповідають, до Рокфеллера і попросив сприяння у його бізнесу. Рокфеллер послухав цього молодого чоловіка і каже: знаєте що, а давайте пройдемося, час обідньої перерви.
вони вийшли в діловій частині міста, зайшли в кафешку, зайшли в магазин, зайшли в кілька банківських відділень інших банків. І в кінці Рокфеллер, кажуть, попрощався і кажуть, знаєте, я вже вам поміг. Як? Ну, ви завтра сходіть в той банк, в якому ми так зайшли, случайно, діма. Слухайте, на ранок він пішов. І як ви думаєте, до нього ставилися? Та ви що? Ви з таким уважаємо чоловіком такого просто по кофейні чоли, до нас прийшли, ну то ми хочемо з вами мати справу. Сила репутації чиєїсь. Ось чому нам важливо тягнутися і дружити з людьми, але не ради вигоди. А ради чого? Про це дізнаємось пізніше. Можна далі читати, будь ласка. Воно необхідно нам для ділових відносин. Основною успішної підприємницької діяльності є репутація чоловіка, який нею займається. А навіщо добра репутація організатору нової церкви? Брат завіс, завіс процесор, працює. Я живу в такій місцевості, де всі мене знають. Да? І для всіх, може, дуже і хорошим не будеш. Є таке, я не знаю як. От іноді вибуває, може, з колії віруючих людей, те, що як підмочена репутація. Да? І воно, може, вибуває. Але більшість людей все одно йдуть до віруючих, до мене, лічно приходять за совєтами, все їх спитають, попробують, тоді йдуть до віруючих людей. Попросить якогось совєта. Даже допомогу. Ага, приходять і здаються руки в'яли. Тобто це процес такий. Добре. Чудово. Вони бачать в людині того, з ким можна порадитись. Кого запитати, як бути. Це репутація. Да. Да. Але ви правильно замітили, що всім добрим не будеш. Може тому ви хочете десь в іншому місці церкву організовувати? Боже. Але це правильно і добре, брате. Ти туди, в нові місця, куди кличе Господь. Основні вимоги для здобуття доброї репутації. От зараз ми дізнаємося, знаєте скільки? Шість способів, яким чином ми здобуваємо репутацію. Шість найбільш поширених методів. Зрозуміли? Давайте перше читаємо. Перше. Будьте вірні своєму слову. Добре ім'я в бізнесі в першу чергу залежить від виконання своїх обіцянок і обов'язків. Навіть в тих випадках, коли це становиться невигідно. В этом смысле имя человека является добрым настолько же, насколько верно его слово. Псалом 14. Бог постоянно напоминает нам быть немногословными и тщательно подбирать слова, чтобы мы могли исполнить все, что обещаем. Мы должны быть скорыми на слышание, но медленными на слова. Иакова 1.19. Не торопись языком твоим, и сердце твое да не спешит произнести слово перед Богом, потому что Бог на небе, а ты на земле. Поэтому слова твои да будут немногие. Екклесиаста 5.1. Цікаво, що далі в цій табличці три особливі категорії наших обіцянок. Ми обіцяли щось Богові. Ми обіцяли щось сім'ї, і ми обіцяли і обіцяємо щось інше. Що ж ми обіцяли брати Богові? Так, Богу ми обіцяли брачні обіти. Стоп, хіба це ми не жінці обіцяли? Не зміняти Богу. Так, вінчання – це завіт, в якому приймає участь не двоє, а троє. Далі. Обіти служить Богу. Так. Ежедневне чтення Біблії.
десятини і пожертвування, і другі, сім'ї, обіцяння, даної жені. Попросіть її перечислити їх. Опа! Так, дружина, ну, згадай, що я тобі за життя обіцяв? В день вінчення і не тільки, да? Так, це серйозно. А що, якщо раптом є щось, що я їй обіцяв і ще не виконав? І сам про це забув. Розумієте? Наступне. Обіцяння дане дітям, обіцяння дане дітям, попросити їх перечислити їх. Як ви думаєте, чому важливо, слухайте, серйозно, ви повернетеся додому, будете проводити цей урок для своєї групи, але перед тим дітки, в кого вони є, їх потрібно запитати. Дітки, чи є щось, що ваш тато, мама обіцяла і не виконала вам? Чому це важливо? Це важливо. Ну, діти, вони ще побачили Бога і батька слухали, да, треба виконувати свої обіцянки. Тобто, якщо батько не виконує балабол, то і дітям це, ну, батько втрачає авторитет, і в дальнішому це буде складуватися на тому, як він буде вести Богу, і все це витікає ще без звідси. Так. Що руйнує нестримане слово? Репутація. Репутацію вашу, а з боку дитини – довіру. Значить, моєму татусеві не можна довіряти на 100%. Вірити. І коли мій татусь буде говорити якісь добрі, правильні речі, розумієте? Я на одному з своїх семінарів розповідаю історію, хтось із вас її вже чув, як колись дуже-дуже захотів, аби мама купила лицарські обладунки з червоної пластмаси. Мені було років 8, в совєтському універмазі вони продавалися, коштували щось, я забув, 17 рублів совєтських чи скільки, а мама 70 заробляла. Я, мам, купи, мам, купи, мам, купи, мам, купи. Мама каже, ну добре, синочку, якщо принесеш на своєму робочому зошиті 5 червоних зірочок, нагадаю, що був час, принаймні в нашій школі, коли одну червону зірочку клеїли, якщо ти отримував 5 п'ятірок підряд. 5 п'ятірок отримав, червону зірочку поклеїли. Мама сказала, якщо принесеш 5 зірочок, ви вже порахували? 25. Іронія в тому, що часом було так, що якщо між п'ятірками з'являлася четвірочка, 5-5-4, все горіло. Ну не все, але оця красна зв'язочка горіла. І от уявіть собі, що я заробив 5 червоних зірочок останню. Несу додому з вірою, що мама купить мені лицарські обладунки з червоної пластмаси. Матуся мене обійняла, поцілувала і сказала, не можу, синочку. Не можу. Важко, фінансово важко. Мені хотілося прокричати, мама, мені легко було, а мені ці зірочки зібрати було легко, думаєш? І от, я не так багато з дитинства пам'ятаю, а тепер дайте мені відповідь, чому мій дитячий мозок закарбував те, що мама пообіцяла і не виконала. Боль. Мені майже 46 років. Я так і не мав лицарських обладунків, щоб воно пластмасу. Розказую, чуть не плачу. Діти запам'ятовують це дуже сильно. Йдемо далі. Дякую. Обіцяння дане родственникам перечислити їх родичам. Да. І останнє. Обіцяння друзям і обіцяння в бізнесі. Так. Попросіть чоловіка, на якого ви можете положитися, требувати від вас відчота об виконанні всіх ваших обіцянь. Євреям 3:13. Можете, дорогенькі, поділитися, от яке слово вам найважче стримувати? Із цих трьох.
ну як сказати, сфер відповідальності, кому ми даємо слово? Бог, сім'я, інші. От яке, можете от поділитися, от, яке слово вам найважче стримати? Хто з вас готовий згадати і сказати? Так, да, будь ласка. Ну, наверное, сім'я. А розкажіть. Совсем на прошлой неделе мой сын 8 лет получив червоне рицарське обладнання. Він дуже теж давно просив, і мать купила, хоча как бы мы внутренне против этого, ну, против, ну, типа оружия, но, скажем так, выпросил и заслужил. Вот. Почему еще сложно? Потому что где-то надеешься на какую-то, ну, типа поблажку. Забудут. А семья, да, забудут, простят, помилуют. Вот, ну, так. А кому важче? Кому давати слово важко чи легко, ми не будемо питати. Кому важче витримувати це слово дане? Дружині чи дітям? От у вашій історії, у вашому житті. Не знаю. У вас було таке? Коханий, коли ти будеш? Дорогенька, через 15 хвилин. Ну, жені, тому що вона... Лучше, ну, осмысленно все это делает, требует, ожидает. Да. Добре. Хто ще з вас міг би поділитися? Які от ви маєте особисті труднощі з словом, щоб його дотримуватись? Кому яке слово? Можете згадати? У мене так. Оце коли я їй скажу, пообіцяю, і вона не подзвоне, я приїду вовремя. Коли я десь їду, і вона дзвоне, каже, коли ти будеш. Так і так зараз буде. Зразу куча в мене випливає такого, що я не можу зразу. І я їй кажу, Надя, не дзвони, пожалуйста. А то я вже суєвірний став, забобонний. Всіда, ловить так, якось. А от як, ну це ж нормально, коли дружина хоче знати, коли ж то її святий чоловік повернеться додому. В общем, це нормально. А як сказати так? Щоб це було слово, яке ви не порушили. О, а я кажу, я не знаю, як у мене буде получатися. От ти кажу, я тебе. Тепер ви скажіть мені, підніміть дружини, кого з вас така відповідь задовольнила? Нікого. Шукаємо інший варіант, брате. Давайте інший варіант відповіді. Я в путі. Ну не брати трубку. Ні, що ви? До кого свого чоловіка дружина має додзвонитись завжди? Навіть якщо він у президента. Ну. Помощь друга, хорошо, браття. От як? Попросити дружину, щоб вона помолилася, бо в мене багато справ. Щоб вона попросила, участвувала в цьому, щоб я вернувся хоче додому. Так, сестри, кому з вас ця відповідь вже більш-менш підійшла? Руки вгору. Небагато, але вже є. 5 рук є. Добре, які ще варіанти? А, це нормально. От що мав би сказати чоловік? Який, ну, не може гарантувати, що він буде через годину. Бо всяке може бути. От як йому сказати так, щоб дати слово, яке він не порушить? Він просто мені каже, жди, я буду. Я просто жду. Час за часом. Жди мене, і я вернусь. Тільки очень жди. Часто можна задержати. Дивіться, як я роблю. Це не панацея. Я кажу дружині, що хорошенька моя, солоденька моя, в мене ще залишилась ось ця і ось ця справа. Я думаю, що, в принципі, мені мало б вистачити ось стільки годин. Але є ще дорога. І ось ця справа, яка виглядає мені простою, може мати деякі ускладнення. Може мати, може не мати. Я сподіваюсь, я думаю, я докладу усіх зусиль, щоб через годинку бути. Якщо раптом я буду запізнюватись, обіцяю тебе попередити. Дружини, кому така відповідь сподобається? Підніміть руку. Спасибо вам! Ваші аплодисменти для мене особливо важливі.
Хорошо, йдем далі. Друге. Читай. Кажи правду, бо я все знаю. Павел Іванович, правду, і тільки правду. Цей бородатий чоловік хотів спасхудити мою репутацію. Авраам, не запрошуйте Павла Івановича наступного разу. Бо він знає більше, ніж він має знати. Дякую. Йдемо далі. Второй возврат одолженных вещей. В Писании очень четко сказано о том, что человек портит свою репутацию, когда не возвращает то, что одалживал. Нечестивый берет взаймы и не отдает. Псалом 36:21. Друзья нередко одалживают вещи или деньги друг другу, не беспокоясь об учете, потому часто случается так, что у человека внезапно возникает какая-то нужда, и он просит у друзей ту или иную вещь, имея искреннее намерение, как можно быстрее ее вернуть. Но потом нужда перестает быть такой острой, и человек забывает об одолженной вещи, а владелец нет. Время идет, а вместе с ним растет и риск того, что испортится и одолженная вещь, и дружба. Одолженные мной вещи, небольшие суммы денег. Згадайте, якщо ви не винні, можете поставити віддано далі. Книги, інструменти, продукти, гарячі в одолженій машині. Цікаво, гарячі в одолженій машині. Да, я був в такій ситуації, і сумління мене докоряло. А от я вам скажу, я просто позичив у друга машину. Там була одна поділка бензину, я їздив, залив, що там було більше, ніж я брав, але я продовжував їздити, і на момент, коли я віддавав, там було менше бензину, ніж коли я брав машину. Ні, лампочка не горіла, але було менше. Очевидно, було менше, розумієте? Це видно було неозброєним оком. Ладно, там чуть-чуть міліметр туди-сюди. Я рік мучився. Іронія в тому, що ця людина за кордоном. Розумієте? І я коли приїхав наступного разу, я просив вибачення і запропонував фінансово компенсувати любим способом. Я знав, що він відмовиться. Я знав, я би на його місці відмовився. Бо насправді мова йшла про якихось, можливо, $5-7 доларів, не більше. Розумієте? Але все одно це питання репутації. Воно мене мучило рік, скажу вам відверто. Це важливо питання. Йдемо далі. Ручки і карандаші. Одежда... Ручки і карандаші. Дочь царя, можете ще далі моєю ручкою користуватися. Да, в кого ви позичили червону ручку? Не забудьмо віддати. Йдемо далі. Одежда для особих случаїв. Оборудование, возвращенное в поврежденном состоянии, вещи, забытые гостями, другие вещи, о которых мне напоминают Бог. Зрозумів, що тут сказати? У вас частіше позичають, чи ви, у вас були випадки, коли ви позичали в когось щось подібне? До сих пор немає. А? Щось можете розказати? Знаєте, що я можу вам розказати? Як мене мама вчила віддавати? Синочку, якщо ти взяв у сусіда заступа, лопату, штиков, заступ, вона сказала, на Рівничі, і, може, він був в землі, ти маєш віддати його чистим. Синочку, якщо ти брав, позичив, умовно кажучи, десь в господині, в сусіда, 5 яєць, віддай 7, або 6 віддай. Якщо ти взяв якийсь інструмент, віддай його в найгіршому стані і ще й поклади шоколадку. Розумієте, так? Тому ось як потрібно віддавати щось, якщо ми беремо. Це завжди залишає від нас яку репутацію? От молодець, слухай, ще шоколадку приніс.
Я ж не чекав, ви ж сусіди. Я коли позичав нього шоколадку, не ніс. Добре, йдемо далі. Ось тут, ну, довгий список. Хто працює за столиком в сфері торгівлі? Продажі, торгівлі. Серйозно? А чим саме ви торгуєте, сестра? Ну, не торгую, сервіс доставки. Ага, сервіс доставки. Ну, тут в третьому розділі дуже важливий принцип, ми пропустимо його, перейдемо до практичної частини. Про ваги. Пам'ятаєте? Шальки, ваги. Бог неодноразово говорив, ненавиджу. Ненавиджу, мені це противне. І ви знаєте, що використовували, вам вже що розповідали, да? Гіркі ці, на продаж і на купівлю. Коли ти купував в когось, ти мав право прийти з своїми гірками, які були, як правило, як ви думаєте, які? Якщо ти купував. Легші! Легші! А якщо продавав важчі? Це настільки проникло в культуру торгівлі і бізнесу, що стало поширеною практикою. Бог каже, ненавиджу це, ненавиджу. Все має бути чітко і конкретно. Ну, ми сидимо. Хто із вас терезами користується? Хто з вас гірками користується? Звичайно, що ні. Ну, тут є практична, будь ласка, частинка. Перегорнемо сторіночку. Невелика нечесність. Так. Так. Опоздання на роботу на кілька хвилин. Так, дорогенькі. Хто грішний? Ладно, не піднімайте руку. Я роботник. Ідемо далі. Уход з роботи на кілька хвилин раніше. Так. Давайте зупинимось. Цікаво. Є моменти, коли нас не побачать, якщо ми прийшли пізніше? Так. Но рано чи пізно побачать? Так. Є моменти, що нас побачать, коли ми йдемо раніше, і хтось так подивиться на годинничок. А хтось зверху бачить. А хтось зверху. Ну, так, да, ми... Ну, а совість? У нас є причина, сестра. А на служенні є. Совість? Є, сестра, на служенні є. Треба, ви що, добрих справ багато, треба трохи тихенько втікти раніше. І це руйнує репутацію. Йдемо далі. Затягування перерива. Да. Невыполнение ожидаемой от меня работы, завышенная стоимость товара, умалчивание о изъянах товара, снижение качества товара, преувеличение в утверждениях. Еще раз. Преувеличение в утверждениях. Ага, а у мене перебільшування у звітуванні про виконану роботу. Приписки. Приписки. Перебільшення у звітуванні про виконану роботу. Приписки. Йдемо далі. Недоплата за приобретенный товар. Злоупотребление больничными. И дочитайте, сестричку, до кінця. Составьте список тех, кого вы обманули, и верните все, что вы несправедливо присвоили себе. Не делайте неправды в суде, в мере, в весе и в измерении. Да будет у вас весы верные, гири верные, ефа верная и гиф верный. Я Господь, Бог ваш. Левит 19:35-36. Да, как важно. Ви розумієте, гірка ж там могла відрізнятися на 10 грам. Ну що таке 10 грам, Господи, для моїх діточок, п'ятірочка їх. І оці мелочі, мелочі, ви розумієте? Мелочі, в яких ми можемо проявляти невірність, нечесність, і вони руйнують репутацію. Четверте. Відмовлятися від зиску, спричиненого втратами інших. Бог засуджує неправдивий прибуток. Він попереджає, що ті, хто отримує нечесний зиск, збирають його собі на шкоду. Та вони на кров власну чатують, засідають на душу свою. Такі-то дороги усіх, хто заздрить чужого добра. Воно бере душу свого власника. Репутація людини, яка отримує прибуток з втрат інших, зазнає серйозної та тривалої шкоди. А далі просто неочікуваний перелік подібних фінансових оборудок.
які ведуть до втрати репутації. Лотерейний виграш. Чесно признайтеся, хто мріяв і фантазував про виграний мільйон у лотереї? Руки вгору. Що? Павел Іванович, типа ви не фантазували. А, ну ви по 10 мільйонів, я розумію. Що ви кажете? Ви чуєте? Ми десь фантазували, о Господи, як у мене, Господь, я вже знаю, як їх потрачу для слави твоєї. Але якщо ви знаєте, якщо ви вивчали цю тему, то ви знаєте, що абсолютна більшість людей, які вигравали гроші в лотерею, як їхня доля склалася? Надзвичайно погано. Або спивались, або пускались во всі тяжкі, або, слухайте, такі стосунки ставали нестерпні з рідними і близькими. Чому? Ну нічого собі, дядько мій виграв мільйон. Піду на його попрошу позичити. І я знаходжу спосіб просити, позичте, дядько, позичте. Ну, комусь дядько позичив, а комусь дядько не позичив. І що? І все, враг, ворог, актоскупердяй. А я ж тобі згадаю, як 10 років назад я тобі там допоміг на 5 копійок. Це не те, що я зараз прошу 50 тисяч, так, наприклад. Ну на 5 копійок, то я тобі поміг. Слухайте, абсолютна більшість доль. Ви можете прогуглити це питання і знайти підтвердження. Йдемо далі. Виграш у будь-якій азартній грі. Ставки на результати спортивних змагань, карти тощо. Чому? Тому що той, хто виграє, він виграє за рахунок програшу інших. Розумієте? Наступне. Виготовлення, продаж або доставка алкоголю, цигарок, наркотиків, порнографії. Наступне. Виплати за залучення людей до купівлі дорогих товарів, у яких вони не мають потреби. Знаєте, є, ви чули про сітєвий маркетинг? Так? Мережевий маркетинг. Насправді я не є, може мені хтось дорікне, я не вважаю такий спосіб ведення бізнесу гріховним. Я не вважаю, що такий спосіб продажу і реалізації продуктів є чимось абсолютно гріховним. Але є гріховним, коли ви, маючи цю мережу клієнтів, починаєте їх переконувати в тому, що саме цей товар, який дорожчий, їм потрібен, тоді, коли він їм не дуже потрібен, ви розумієте? І особливо, якщо ви володієте вмінням, красномовством, психологією, навичками переконувати людей, це страшні речі. Бог за це буде наказувати. Це впливає на нашу репутацію. Наступне – зловживання з крутим становищем іншої людини для власної наживи. До речі, у нас в Україні багато років процвітає бізнес, який саме будує свій бізнес на людях, які потрапили в халепу. Здогадайтесь, про який бізнес я кажу? Ні, не страхування. Ломбард! Абсолютно вірно. Коли люди несуть цінні речі, а? Коли їм добре? Коли вкрали і несуть чуже? І це страшний бізнес. Вони свідомо купують крадене у наркоманів, злочинців за заниженою ціною. Або люди несуть, бо на ліки не вистачає, бо біда з дітьми, бо ще щось. І вони вибудовують бізнес на людях, які в біді. Це ганебно. Це ганебно. Прошу? А от тепер хороше питання. Варто там купувати? Так, я мав таку брати спокусу. Скажу чесно, я думав. А чому б ні? Там точно буде дешевше. Ну, власне, на таких людях вони і будують бізнес. Розумієте? На таких людях, які розуміють, почекай, я зараз купую річ, яку хтось не зміг повернути собі. Він приніс її не з добра, а зі зла. Я думаю, у нас є причини, християни, триматися подалі цих закликів. Ради збереження доброї репутації. Такі способи заробітку можуть бути законними. Чуєте, так? Лотереї законні, ломбарди законні, але якщо джерелом зиску є використання скрутного становища іншої людини, це є порушенням Божого Слова. Блажений, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме.
буде блаженний такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. Йдемо далі. П'ятий спосіб. Своєвременно оплачуєте счета. Для того, щоб мати добре ім'я, потрібно вовремя оплачувати счета. Задержки оплати являються нарушенням чіткого біблійського указання. Не говори другу твоєму, пойди і прийди опять, і завтра я дам, коли ти маєш при собі. Обратите внимание, что в Божьих глазах задержка оплаты даже на один день после выполненной работы считается опозданием. Такое указание имеет серьезные основания. Те, кто занимается предпринимательством, нередко оказываются в трудных финансовых обстоятельствах. Выполняя свои финансовые обязательства перед другими людьми, они зависят от того, насколько своевременно другие рассчитываются с ними. Да. Когда оплата задерживается, страдает репутация должника и теряется доверие к нему. Если человек видит, что не может вовремя рассчитаться, он должен заблаговременно уведомить об этом продавца или поставщика и договориться о других сроках. Как быстро вы оплачиваете счета? Читать? Да. Я оплачиваю счета за коммунальные услуги уже после того, как истечет срок оплаты. Яка честна відповідь? Чи правильно? Да, йдемо далі. Я придумую відговорки і задержую виплати по кредиту або займу. Я пользуюсь при оплаті счетом льготним періодом, коли можу не платити пеню або процент. Опа, ще раз. Я пользуюсь при оплаті счетом льготним періодом, коли можу не платити. Ви знаєте, так? Ні-ні-ні. Ви знаєте, що наші банківські картки, так звана універсальна картка «Приват», вона дає вам можливість взяти певну суму в різного ліміт різний, 50 тисяч, 75 тисяч, на так званий пільговий період. Коли ти позичаєш ці гроші в банка, наприклад, на 40 днів, і ти користуєшся цими грошима, пеня тобі не нараховується, відсотки тобі не нараховуються, при умові, що ти вчасно повертаєш ці гроші. Причому банки дуже переконують нас в тому, щоб ми користувалися такою послугою. Як ви думаєте, чому вони такі добрі? Тому що вони прекрасно знають. І в них є навіть дослідження, який відсоток людей рано чи пізно падають в цю пастку, якщо вони користувались раз, другий, третій раз. Ну я ж тоді віддавав, ну і цього разу віддав. Опа, а не вийшло. А часики вже затікали. Часики затікали. Тому якщо хтось із вас має звичку користуватися цими так званими коштами безвідсотковими в це вікно, де не нараховуються, постарайтесь не практикувати цього. Хоча є сестричка, яка хоче заперечити. Ні? Ви хотіли щось сказати? Ні, окей. Оце насправді може бути пасткою. Йдемо далі. Я жду до останнього для встановленого сроку оплати налогу. Я случалось ли, що я задержував оплату за зроблений ремонт? Так. Да. Ви погоджуєтеся, що це в нашій українській культурі просто страшно. Хтось робить роботу, йому не платять вчасно. Він не платить вчасно за своїм працівникам, тому що замовник не платить йому вчасно. І репутація вже мінімум того і того страждає. А потім страждають сім'ї, діти, дружини, які вчасно не отримують гроші. Щоб знискати собі репутацію чоловіка, который всегда платит вовремя, возьмите себе за правило сразу платить полную сумму за оказанные качественные услуги. Для этого, возможно, понадобится приложить немного усилий, чтобы откладывать необходимые средства и не тратить их на другие вещи. Вот оно что, треба вчиться відкладати. Я би дуже не хотів, щоб на моєму з білого мармуру надгробії вночі прийшли працівники облгазу, водоканалу і РЕСу і написали борг, який я залишив неоплаченим після того, як підійшов до Господа свого радуватись.
представляєте? Станіслав Рунковський, борг за газ, водопостачання і електроенергію. Да, дорогі, а це все наша репутація, і це добре ім'я Господа. Шосте. Триматися мудрих і побожних людей. Одним із критеріїв, за якими інші люди оцінюють нашу репутацію, є товариство, якого ми тримаємося. Дружба не з тими людьми – це постійна небезпека для доброї репутації. Писання про це каже дуже чітко. Не дайте себе звести. Товариство лихе псує добрі звичаї. 1 Коринтян 15:33. Наші друзі впливають не глибше на те, як інші люди судять про наш характер. Їхній вплив поширюється і на наші судження стосовно основних рішень у житті. Хто з мудрим ходить, той мудрим стає. А хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Приповісті 13:20. Чи усі ваші друзі мають добру репутацію мудрих та побожних людей? Хороше питання, правда? Якби до вас в друзі набивалася якась заможна людина, більшість із вас погодилися б на такі дружні взаємовідносини? Та ладно, ну така собі. А яка у багатих людей може бути репутація? Знаєте, багато років тому ми в нашому місті Ірпіні, в якому ви зараз знаходитесь, у центрі самого міста, у серці, проводили надзвичайне свято, велелюдне, фестиваль сім'ї в рамках тижня подружжя у травні місяці, з 15 по 22 травня. Слухайте, свято починалося з 14:00, ми робили ходу за сім'ю, або ми називали це парад щасливих родин. 40 хвилин ми йшли з транспарантами, з річовками, з дітками, з кульками. Прийшли до Майдану, площі, провели короткий мітинг. Після цього було в нас близько 20 чи 30 різних активностей, таких місць, де батьки і діти могли приймати участь в такій хорошій, розважальній, приємній, будуючій програмі. Ну, а заключна частина був наш концерт. Великий, красивий. Ми виставили сцену, професійний звук потужний. Слухайте, ми запросили гарних християнських виконавців. Більше того, ми на цю сцену для вручення особливого приза привели пару, яка прожила на той час у шлюбі 53 роки. І подарували їм кольоровий великий телевізор. Ми запросили пару, яка є найбагатодітнішою. Вони народили найбільше своїх біологічних діток. І подарили їм професійну класну духовку. Ми запросили пару, у якої народилося трійня. І ця номінація називалася «Чудо Ірпіня». І подарували їм три гарних, дорогих, якісних крісла для годування дітей. Три крісла. Все це коштувало великих грошей, як ви розумієте. І скажу вам, що церква практично нічого не заплатила. Ми знайшли спонсорів. І був один генеральний спонсор. Це був забудовник в Ірпіні, який на той час був депутатом міської ради, доволі впливова людина. Уявіть собі, він виявився симпатиком до нашої церкви. Йому стало цікаво те, що ми робимо. Більше того, я скажу, що згодом ця людина своєю дружиною ходила до мене на малу групу. Пройшли навіть курс повністю річний біблійський портрет супружества, відеосемінари Брюса Уилкінса. Я був у них вдома один раз. Вони частіше були у нас, саме на домашній групі. Багато людей з віруючих хотіли б стати ближчими до цього чоловіка, подружитися. Історія продовжується. Раптом почалися проблеми в будівельному бізнесі. Раптом почалися слухи, що цей забудовник гроші взяв у людей, а квартири... І ось я мушу сказати,
що такі серйозні проблеми цього чоловіка змусили буквально втікти з України. І останнім часом про нього говорили не дуже добре. Наскільки це правдиво, неправдиво, але його репутація, здогадайтеся, що з нею сталося, дуже серйозно постраждала, на жаль. І я розумію, що якщо ти хочеш дружити з такими людьми, ти однозначно ризикуєш. Пам'ятаєте, як одного разу постраждала репутація Ісуса Христа? Його назвали другом митників і грішників. Ага. Значить, є, ймовірно, одна причина, яка є з точки зору неба виправданою, якщо ми хочемо дружити з цими митниками і грішниками, з якою метою? Спасіння. Тільки спасіння. І ми тоді ризикуємо, так. Да. В усіх інших випадках, якщо ти дружиш, і це люди, яких репутація така сумнівна, хоч вони можуть тобі допомагати фінансово, а ти закриваєш очі на це, на їхню сумнівну репутацію, ти не допомагаєш їм справитися, постраждають і ці люди, твій друг, і ти постраждаєш. Отак. Ми перейшли до третього, і це, можна сказати, передостання велика частинка нашого уроку. Тепер ви знаєте шість способів, методів, яким чином ми вибудовуємо репутацію, добру чи погану. Можна попросити вас ще раз нам нагадати, що таке репутація. Давайте, ну, прочитаємо ще раз. Добре ім'я – це отзиви чоловіка, які вселяють уверенность, поскольку можна бути уверенним, що чоловік, имеющий добре ім'я, буде поступати правильно з точки зрения закону і моралі, чого би це не стоїло. Ага. Добре ім'я. Добре ім'я. Що воно викарбовано на лобі? Пам'ятаєте історію про чоловіка, який разом із другом крав худобу в селах, це було в Росії імперській, і продавали в селах, на ринках. Вночі вкрали в селі, за ніч перегнали в містечко, на ринку по меншій ціні продавали. І так багатіли. Потім їх піймали, і їх відправили на каторгу. Але на чолі одного і другого тавром розпеченим випекли дві літери СВ. Скотський вор. Скотський вор. Знаєте, як я собі розумію, що таке репутація? Я стою з вами, спілкуюся. А ви не можете не побачити, якби це було на моєму чолі, розумієте? Оці два шрама. СВ, а ми ж знаємо, що це таке. Скотський вор. З тобою захочуть мати справу? З одним із цих двох чоловіків, якщо вірити цій історії, сталася радикальна зміна. Чим воно закінчилось, дізнаєтеся в кінці, перед молитвою. Так ось, шість способів, яким чином ми будуємо репутацію. Нагадаємо, давайте нагадаємо. Перше, хто скаже як? Бути вірним чиєму? Своєму слову. Бути вірним слову. Пам'ятаєте, я вам дав пораду, лайфхак, як не брехати своїй дружині. Да, добре. Друге, як ми ще будуємо репутацію? Друге. Повертати позичене. Як повертати позичене? Вчасно. І яким повертати? З компенсацією по можливості. Абсолютно вірно. Третє, як ми збудовуємо репутацію? Правдиві шальки. Іншими словами, ми не йдемо на компроміс, на маленькі компроміси, на маленьку брехню. Ми не йдемо. Четверте, як ми будуємо репутацію? Откажитесь от вигади за счет других людей, які в скрутній ситуації. П'ятий спосіб, як ми будуємо репутацію?
Вчасно сплачувати рахунки. І шосте, скажи мені, хто твій друг? Я скажу, хто ти. Я скажу, хто ти. Ви чуєте? Окей. Давайте три ключових чинника. Що стоїть за доброю репутацією? Можна вас попросити, будь ласка? Оцей заголовок і перший пункт. Мотиви. Як золото випробується вогнем, так само і репутація людини випробується під тиском звинувачень та негативних реакцій. Фарисеї намагалися очорнити ім'я Ісуса Христа, закидаючи йому за вину товариство негідних людей, порушення суботи та богохульство. Дружина Потіфара намагалася зруйнувати репутацію Йосипа, неправдиво звинувачуючи його в розпусті. Слухайте, так, і що там ще? Репутація, яка витримала пробу у вогні, зможе освітити шлях для пройдешніх поколінь. Знаєте, про що цей вступ? Що, напевно, хоча б один раз в житті вашу репутацію постараються спаплюжити, зганьбити. Ви розумієте? Якщо з репутацією Ісуса так хотіли зробити, а ми чиї учні? Ми по чиїх слідах йдемо? Ага, дорогенькі, будьте готові, що в якийсь момент життя вашу репутацію захочуть зганьбити і спаплюжити. І що ж може мені допомогти вистояти? Перше. Мотив. Бог попереджає, що таємні мотиви у людському серці визначатимуть те, наскільки її репутація буде доброю та тривкою. Якщо таємні бажання серця виникають через жадібність, гордість чи чуттєвість, то рано чи пізно ці бажання почнуть впливати на думки та вчинки цієї людини. А це призведе до того, що її добра репутація буде знижена. Знижена. Я Господь, що досліджує серце, що випробує нирки, щоб кожному дати згідно з буттєю його за плодом учинків його. Єремія 17:10. З іншого боку, якщо таємними мотивами у серці людини є догоджання Господу та розширення його царства, то добре ім'я цієї людини збережеться навіть тоді, коли вона ненароком спіткнеться. Ага, ви чуєте, да? Ти можеш споткнутись ненароком. Ти не захищений від помилки. Так, міг зробити дурницю. Но якщо головним твоїм мотивом завжди, завжди в житті є, ви чуєте що? Я Господу хочу служити. Я Господу хочу служити. Я Господу це хочу служити. Бог зможе вивести людину із цієї неприємної історії. Бо праведний сім раз впаде та зведеться, а безбожний в погибель впаде. Амінь. Добрий Господь. Ну що ж, давайте ми перевіримо зараз наші мотиви. Будь ласка, брат. Перевірка мотивів. Чисті хибні мотиви. Перше, втрата майна через нещасні випадки. Чисті мотиви – благословляти Бога, хибні – проклинати Бога. Вау. Нещодавно в одній родині нашої церкви згоріла хата. Молода сім'я, троє дітей. Ну що може відчувати? Це ж горе, погоджуємось. Це дійсно складно. Вони тільки 4 місяці тому, як закінчили ремонт. Знаєте, коли загорілося воно? Коли вони були в церкві на служінні. Він вів музичне служіння, вів поклоніння. Дружина була також з дітками, допомагала там. Загорівся сарай, який був чимось, а це, ну, такі частини будинку, ну, разом. Це як гуртожиток, але вони вже жили, взяли частинку і жили там. І саме їхня частина найбільше постраждала. Згоріло практично все дотла. Ну, це гірко, це боляче спостерігати. Вони плакали і не приховували цього віччя. Але знаєте, що тішить?
вони не ожлобились. Не ожлобились. Я думаю, дуже важливо був той факт, що церква, ну, надзвичайно. Служіння тільки нещодавно закінчилось, люди прийшли по домах, і тут ми отримуємо смс. У Романа Бандури хата горить. Бігом, люди, бігом, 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 бігом помагати. І знаєте що? Згоріло, розуміємо все. Уже ввечері стало відомо, що є люди, які готові продати їм частину будинку з ремонтом за 40 тисяч доларів. Але погодилися, що однократно, тобто зразу, потрібно заплатити 20 тисяч. А ті 20 тисяч, що залишилося, на короткостроковий термін виплати в розстрочку. Це стало відомо в неділю ввечері. Брати і сестри, я коли прочитав це, 40 тисяч доларів! Господи, да як це? Брати і сестри, в середу ввечері всі гроші були зібрані. Алілуя. В середу ввечері, брати і сестри, всі гроші, 40 тисяч з надлишком були зібрані. Ви чуєте? Це просто неймовірно. Я засвідчую вам, я такого в житті не бачив і не чув за 3 дні. Це неймовірно. Тішить те, що ця сім'я вийшла у нас в неділю і каже, брати і сестри, ми тепер розуміємо, що великому чуду передує велика нужда. І ось ця нужда, яка приходить в життя чи є, вона випробовує тебе, мене на міцність. Зумієш благословити Бога? Чи почнеш тихенько в куточку? Читаємо далі. Друге. Можливість мати зиск коштом іншої людини. Чисті мотиви. Відкинути таку можливість. І хибні мотиви виправдати таку можливість. Так. Да. Ідемо далі. Третє. Неправдиві звинувачення щодо виведення, щодо ведення справ. Чисті мотиви прощати, хибні обурюватися. Послухайте, нас неправдиво звинуватили. Яка реакція наша? Природня реакція – обурюватись, захищатись. Насправді, чому ми це робимо? Як ви думаєте? Верхня природа. Ми тільки за свою репутацію переживаємо? Образи, ми боїмося впасти в очах людей, ми боїмося, да, це природньо. Але виявляється, бути готовим простити, коли ти не починаєш думати, як поститись. Ідемо далі. Четверте. Критика за хибне ділове рішення. Виправити ситуацію, хибне мотиви озлобитися. Критика за хибне ділове рішення. Дорогенькі, ви в своєму житті всі рішення правильні приймали? Це означає, що коли ми приймаємо неправильне рішення, ми даємо привід людям нас критикувати? Ну так, да, так. Да. І коли нас критикують, що робить людина з правильним мотивом? Виправляє ситуацію. Що робить людина з ганебним мотивом? Дізнаємось. Читаємо далі. П'яте. Відторгнення або невизнання. Чисті мотиви шукати втіху у писанні і хибні висловити невдоволення. Висловити невдоволення. Знаєте, я зустрічав таке. Коли хтось служить в церкві, і як тільки не отримала вдячності або визнання,
так ця людина завонялась, пробачте, так засмерділась вона словесно. Це страшно. Значить, нам потрібно бути готовими, що ти робиш щось правильно, ти жертвуєш багато, і цього ніхто з людей не побачить. Ніхто дякую тобі не скаже. Що робиш в цій ситуації? Втішаєшся описано. Господи, врешті-решт, я для кого це роблю? Ти точно знаєш. Наступне шосте. Невирішені труднощі. Покластися на Господа чи віддатися розпачу? Розпач. Дякую тобі. Хто з вас відчував цей стан? Розпач. Чесно, признайтесь. Давно була. Розпач. Розпач. А що нам пропонують? Покластися на Господа. Як ви думаєте, що може допомогти нам в момент розпачу, або в момент, коли ось-ось впаду в розпач, все-таки покластись на Господа? Що може нам допомогти? Вірно. Молитва, коли ти виливаєш біль свого серця Богу і чесно йому кажеш про свої емоції. Що ще? Спілкування з ким? Якими віруючими? Які такі самі в розпачі? Друзі Іова прийшли, скиглять від мені зараз. Ага. Ще? Славить Бога! Це взагалі щось неймовірне. Розпач, а тобі кажуть, чинай, но, які то там Авраам псалми нам брали? Де то ті роздруківочки, Господи? Де ті роздруківочки фінансової свободи? Боже мій святий, дай, ну я зараз знову цією молитвою помолюся і прославлю тебе. Да. І сьоме? Обман з боку іншого християнина. Звернутися до нього особисто чи судитися з ним? І до кінця. Якщо у людини є потаємне бажання розбагатіти, то її буде вабити до людей за схем та схем, що будуть шкодити її життю та руйнувати її репутацію. Саме з цієї причини Бог попереджає, що ті, хто має потаємне бажання бути багатим, упадають у спокуси та в сітку та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. 1 Тимофія 4:9. Якщо ж таємними мотивами людини є розвивати прагнення до того, що вгорі, а не до земного, то така людина зможе перетерпіти втрату тимчасового майна, здобувши при цьому глибше розуміння життя та збагатившись духовно. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Филип'ян 3:7. Отож, що стоїть за доброю репутацією? Перше, що? Мотиви. Мотиви. І які ж бувають мотиви? Чисті і нечисті. Правильні і неправильні. Можна сказати так, орієнтовані на свою вигоду, або ж орієнтовані на славу Божу і благо людей. Так. Суміння. Читаємо, хто далі, браття, будь ласка. Совість, да? Правильні мотиви являються основанням для чистої совісті. А чиста совість являється основанням для хорошої репутації. Иметь чистую совість значить в глубине души быть уверенным в том, что никто не сможет указать на нас пальцем и сказать, что мы обидели его и не попытались исправить свои ошибки. Какая внутренняя уверенность является самой эффективной защитой от любых нападок на нашу репутацию? Имейте добрую совесть, дабы тем, за что злословят вас, как злодеев,
были постижены, порицающие ваше доброе житие во Христе. 1 Петра 3:16. Чистая совесть дает внутренний толчок к тому, чтобы продолжать творить добро даже тогда, когда ваша репутация подвергается нападкам. Именно благодаря выносливости в добрых делах удается получить воздаяние от Бога и утвердить доброе имя. И провождать добродетельную жизнь между язычниками, дабы они за то, за что злословят вас, как злодеев, увидя добрые дела ваши, прославили Бога в день посещения. 1 Петра, 2 глава, 12 стих. Вау! Я ніколи не дивився на цей текст, як на текст, який вказує, що може змінити репутацію. Бачите? Християн Петро каже, вас злословлять за те-то і те-то і те-то. У вас погана репутація, про вас такі дурниці ходять, про вас такі слухи розпускають. Але я кажу, ось що робіть. Такі діла, дивлячись на які, в якийсь момент люди скажуть, ні, ні, ви зовсім інакші. Зовсім інакші. Третє. Приоритеты. Наши мотивы раскрывают наши истинные цели, а наши приоритеты свидетельствуют о наших ценностях. Проверкой мотивов может быть наше отношение к деньгам, а проверкой приоритетов – отношение к времени. Своими приоритетами мы показываем другим людям, что для нас действительно самое важное. Деньги и достаток или духовные и семейные обязанности вместе со служением другим людям. Когда у человека беспорядок в приоритетах, то он сам разрушает отношения с другими, а именно отношения играют наибольшую роль в утверждении и сохранении доброго имени. Неверные ежедневные решения, принимаемые в области приоритетов, и будут иметь наибольшее влияние на то, что мы будем выбирать. Добре ім'я або большое багатство. Так, цікаво, що в першому абзаці, зверніть увагу, перевіркою мотивів може бути наше ставлення до грошей. Хочеш знати про свої мотиви? Господи, як знати про мої мотиви? Просто подумай, як ти ставишся до грошей. Який ти? Ти жадний чи ти тринкав? Ти втрачаєш настрій, коли ти втрачаєш гроші? Ти готовий йти заради грошей на компроміси. Ти не бачиш біду і проблеми інших людей. Наступне, перевірити пріоритети можна, знаєте як? На що ти витрачаєш час? Дайте свій розклад. Дайте мені свій тижневий розклад. Покажіть, як і з чого складаються ваші 7 днів на тиждень. І я скажу вам про ваші справжні пріоритети. Більшість українських чоловіків заявляють, сім'я для мене пріоритет номер один. Все раді сім'ї, серйозно? А покажи на час, скільки ти тратиш на добру, дружню розмову зі своєю дружиною. А ну згадай, коли ти останній раз з нею на побачення ходив. Сьогодні сім'ї, серйозно? А ну скільки часу ти якісно проводиш в розмові зі своїми дітьми? Один на один. Скільки часу в день ти знаходиш, щоб з ними поспілкуватися, очі в очі, задати їм якісь більш глибокі питання? Та ж вроді все для сім'ї. Ага. А час, на що ти його витрачаєш, говорить, що твоїм пріоритетом є, знаєш що? Чоловіки, що? Збіжати з дому на роботу. Відповіла жінка. Фейсбук, наприклад. Абсолютно вірно. Ютуб, Інстаграм, рибалка, робота, друзі. Що? Охота. Оцінка пріоритетів. Продовжуй, брат, забивати цвяшок в труну. Так, певно. З Богом. Цитирование отрывков Писания перед сном, ежедневное чтение Библии,
и использование библейских текстов для победы над искушениями, ежедневное проведение времени в молитве, поиск библейских ответов, чтение классической христианской литературы и биографии. С семьей, друга. Еженедельное свидание с женой. Совместное чтение и обсуждение книг с женой. Да. Все для семьи, все для семьи. Необходимый ремонт дома. С наступного тижня, дружина, зроблю. Определение долгосрочных целей и планов для семьи. Привитие своей семье библейских принципов. Посещение церкви вместе с семьей. Введение еженедельного учета, благословений и ответов на молитвы в вашей семье. Так, с другими. Объяснение Божьих истин другим людям. Эффективность и производительность в работе. Рациональное питание. Достаточный сон и физические упражнения. Служение за текущими событиями. Слежение за текущими событиями. Когда мы будем иметь правильные приоритеты, Бог будет помогать нам в том, чтобы наши дни были более плодотворными. Когда мы будем иметь правильные приоритеты, Бог пошлет нам свою милость и благосклонность других людей. Когда мы будем иметь правильные приоритеты, Бог будет направлять нас в принятие ежедневных решений. Когда мы будем иметь правильные приоритеты, Бог даст нам покой и здоровье. Наши приоритеты являются правильными, когда мы чтим Господа от начатка всех наших прибытков. И тогда наполнятся житницы твои до избытка. Притчи 3.10. Так, правильные. Да, и тут просто схемою постарались нам описати правильно і неправильно. Бачите, да? Правильні пріоритети. Зверніть увагу, що духовний обов'язок – це найбільший шматок твоїх зусиль, часу. Сімейні обов'язки на другому місці і служіння іншим на третьому місці. Так пропонують нам. Добре. І останнє. Тут достатньо. Диявольський метод зруйнувати репутацію людини. Компроміси та поступки. Компроміси, компроміс і уступки, да? Можливо. Щодня ми стикаємося зі спокусами не до кінця дотримати Божі стандарти, а піти на певні поступки. І людина, прагнучи додаткового прибутку, може піддатись такій спокусі, але це призведе до втрати доброї репутації. Що веде до втрати доброї репутації? Піддаватися спокусі, йти на маленькі поступки. Людина зазвичай йде на невеличкі поступки, вважаючи, що про них ніхто ніколи не здогадається. Але якщо раптом про них стане відомо, то вони не потягнуть за собою якихось значних наслідків. Проте такі думки є абсолютно хибними. Компроміси та поступки стають тоді, коли ми намагаємося прилаштувати наші моральні або етичні стандарти таким чином, щоб ті, хто не живе за мірками Писання, могли нас прийняти чи хоча б не висміювати. Але в дійсності ці самі люди потай сміються з нас, коли ми поступаємося Божими стандартами. Ви зрозуміли? Ти ніби йдеш на ці компроміси на роботі, щоб з тебе не сміялись. Ну, я не знаю, наприклад, сидиш, вони травлять тупі анекдоти, ну і ти вирішив розказати. Може не самий ганебний, але підтримати розмову. Ти йдеш на компроміс ради того, щоб тебе, ну, не відкинули, щоб тебе поважали, а насправді тебе з часом перестають поважати. Бо знають, що ти віруючий, а ведеш себе вже, ну, так собі сумнівно. Бо ж вони знають, що нам віруючим можна,
А що нельзя? Добре вони знають. І тут приклад, нечесне списання грошей. Якось один чоловік найняв ландшафтного дизайнера для роботи біля власного дому та біля будівлі, де була розташована його фірма. Коли роботу було закінчено, дизайнер з посмішкою повідомив замовнику, що оплату за роботи, виконані на ділянці біля дому, він включає до загального рахунку, який виставляє фірмі. Зрозуміли, так? Да? Працював на фірму, а тут біля хатки зробив. І тому замовник може не платити. І так з радістю запропонував це. А списати ці гроші, як витрати фірми. Ну, справжній бос фірми так і зробив би. Чоловік подякував підрядникові за бажання заощадити особисті кошти замовника. Зверніть увагу, подякував. Не сказав, ти що, та я віруючий. Святоша такий дуже правильний, так? Ні, він подякував. Але попросив скласти два рахунки, щоб за роботи біля свого будинку розрахуватися особисто. Дизайнер у відповідь зазначив, я чув, що ви християнин. І загалом дуже чесна людина. Тепер я знаю, що про вас правду кажуть. Ви чуєте? Оце то уловочка була. Аморальність. Аморальність. Один підприємець отримав від свого впливового знайомого запрошення поїхати на полювання з керівниками кількох компаній. Він відповів, я хотів би поїхати з вами, але мисливець в мене нікудишній. Проте знайомий йому на пошепки пояснив, та там буде не до полювання, ми візьмемо з собою добре випити, запросимо дівчат і гарно відпочинемо. Запрошений підприємець щиро подякував, але відмовився. Навіть попри те, що він втрачав можливість встановити нові ділові контакти, він сказав, я дуже кохаю свою дружину. Тому відпочивати таким чином мені зовсім не хочеться. Бог дав цьому підприємцю великий фінансовий успіх. Через 6 років вони знову зустрілися з його знайомим. І той зі слізьми у голосі розповів, що з ним відбулося. У мене помер тато. Я у всьому покладався на нього. Тепер його нема поряд, а мені треба надійна людина, на яку я можу покластися. Серед усіх моїх знайомих є лише один чоловік, якому я зміг би повністю довіряти. Це ти. Податкові махінації. У податковій інспекції перевіряли фінансову звітність одного заможного підприємця, інспектував документи один агент. Він запитав підприємця, яким чином використовується зазначений у податковій декларації автомобіль. Було вказано, що автомобіль використовується в службових цілях, а це давало підстави для списання витрат на авто як частину податку. Але у випадку, коли авто використовується для приватних цілей, такі підстави скасовуються. Агента було запевнено, що автомобіль мав виключно службове призначення. А трохи згодом Бог поклав цьому підприємцю на серце бажання перевірити, наскільки правдивим було твердження стосовно автомобіля, його автомобіля. Чим більше розмірковував, то більше йому ставало зрозуміло, що авто використовувалось для приватних справ не менше, ніж для службових цілей. Наступного дня цей підприємець прийшов у податкову інспекцію і сказав, маю виправити інформацію, яку я надав вчора. Моє авто використовується і для приватних, і для службових цілей. Я помилився, коли подав усі витрати на автомобіль для списання загальної суми. Це нечесно. А я зрозумів, що якщо цей підприємець виявляє чесність в одній сфері, то йому можна вірити в інших. Він не став проводити докладну перевірку фінансової діяльності підприємства, а попросив, щоб цей підприємець пояснив йому, що є найголовнішим у християнському житті. А згодом і сам прийшов до віри. Співпраця у злому. Якось один із інвесторів, що вклав гроші у відкриття торгового центру, повідомив власнику про своє бажання здавати в оренду площу під алкогольний бар. Власник відповів, що не підтримує вживання спиртних напоїв. Проте інвестор наполіг та переконав його в необхідності погодитись, оскільки центру дуже були потрібні гроші. Власник відчув неспокій у сумлінні, але погодився на пропозицію. Ремонт та обладнання площі під бар коштували власникові значно більше, ніж той сподівався. У той день, коли мав відкритися бар, у менеджера, який орендував площу, стався психічний розлад. А ще за кілька днів у барі стався вибух, що спричинив значні пошкодження інших торгівельних точок у центрі. Власник центру дістав дорогу науку про те, чого коштують
поступки та співпраця у зломі. Можливість піти на поступки зазвичай з'являється тоді, коли людина стикається з крайньою нуждою. Їй здається, що завдяки компромісу ситуацію вдасться зробити менш напруженою. Але людина не розуміє, що напруженість ситуації – це Божа перевірка її характеру. І що через поступки вона не лише витримує випробування, але й примножує свої, не витримує випробування, але й примножує свої проблеми у майбутньому. Зловживання Божими грошима. На царя Асу напали, він розробив чудовий план, як перемогти ворога, який але для здійснення цього потрібно було піти на невеликі поступки. Аса взяв гроші, які були посвячені Богові, та використав їх для укладання союзу з безбожним царем. План спрацював, але Бог чітко вказав, які будуть наслідки. Через те, що ти спирався на сирійського царя, не оперся на Господа, Бога свого. Тому втекло з твоєї руки військо сирійського царя. Тому зробив ти нерозумно, бо тепер будуть у тебе війни. Компроміси та поступки – це невелике та позірно неважливе відходження від Божих стандартів, де ключове слово «невелике». Проте людина, яка прагне мати добру репутацію, розуміє, що навіть невелика непостійність у суттєвих питаннях свідчить про все, ми зараз будемо молитися, про істинний характер та може довести до великої біди. Прихована аморальність. Один підприємець, що займався продажами земельних ділянок, два роки не міг нічого продати, але раптом йому запропонували незвичайно високу ціну за ділянку, яку він мав у спільній власності. Але сказали, це й сприйняв, що Бог мене благословляє, але власник компанії згадав і вигукнув, ми не можемо продати земельну ділянку, тому що це мережа, яка розпродує порнографію. Заступник на це сказав, але ж вони продають і цигарки, і цукор, а це також шкодить людям. Директор пояснив, ні, цигарки шкодять тілу, порнографія руйнує душу. Якщо ми допустимо, щоб у цьому районі відкрилась точка з продажу порнографії, ми будемо нести частину відповідальності за те, що ця продукція спонукатиме користувачів до злого. Не слід забувати, що ми посвятили цю ділянку Богу. Заступник з неохотою погодився до умови продажу земельної ділянки. Було додано пункт про неприпустимість продажу порнографічної продукції на придбаній території. Як ви розумієте, покупець міг не погодитись. Але коли заступник повідомив потенційним покупцям про оновлені умови, ті сказали, ми саме цього й чекали від вашого начальника, але ділянку ми хочемо купити у будь-якому разі. Відновлення доброї репутації. Перше, як відмити свою підмочену репутацію? Як вибілити, якщо щось робив не так? Перше, зрозумій, що добру репутацію потрібно заслужити. Друге, щиро покаятись перед Господом. Третє, очистити своє сумління перед людьми, яким заподіяв шкоду. Перед людьми. І четверте, постійно робити добро іншим. І ось наш підпис, наше зобов'язання. Ми підходимо до доленосного рішення зараз. Оскільки мої вчинки напряму пов'язані з Божою репутацією. Ще раз. Оскільки мої вчинки напряму пов'язані з Божою репутацією, я постановляю собі заслужити та зберігати добру репутацію. Чого б це не було варте. Я не буду вишукувати законні підстави та виправдання, аби заподіяти комусь шкоду. Я буду визнавати свої помилки. І коли необхідно відшкодовувати збитки, я маю намір владнати усі невирішені питання у цій царині до такого-то числа, щоб моє сумління було чисте. Пам'ятайте, що на групі нам самим першим треба прийти до якогось рішення, маленького чи великого. Бо тільки якщо ми самі прийняли рішення щось виправити, ми можемо очікувати, що члени нашої групи будуть щось вирішувати. Пам'ятаєте про чоловіка з літерами СВ? Один сказав, я не вернуся додому.
ганьбу цю вже я не зможу витримувати до кінця своїх днів. А той сказав, я вернусь. Його життя радикально змінилось, може від читання Євангелія, там на каторзі. Якось через багато десятків років цим містечком провінційним проїжджав шанований дворянин. Його екіпаж зламався, сказали, що кілька годин буде тривати ремонт, і він вирішив пройтися в центрі містечка. Проходився і звернув увагу на цього дідуся. Дідусь, це вже був дідусь, який майстерно, здається, робив взуття. Він побачив, як мило цей дідусь робить цю справу, підійшов ближче і побачив шрам. І йому вдалося почитати СВ. Йому було соромно запитати у дідуся. Він пішов в край і потім почав у перехожих питати. Скажіть, будь ласка, що означає той шрам на чолі дідуся? Мені здалося там СВ. Ті кажуть, не знаю, не знаю, не знаю. А щось раптом один із мешканців. Я знаю, СВ означає святий. Він почав життя як скотський вор, а закінчував його як святий. Давайте помолимося. Господи, історія Закхея – це історія чуда. Історія цього чоловіка, який починав як скотський вор, закінчив як святий – це історія чуда. Господи, Твоя любов настільки велика, що Ти прощаєш нашу ганебну, заплямовану гріхами і беззаконними репутацію. Ти омиваєш, очищаєш в крові своїй, ти вибілюєш і не соромишся нас називати своїми синами і доньками. Дякуємо за це. Дякуємо за це. Господи, дай нам бути настільки мужніми і настільки мудрими, щоб не йти на ці маленькі компроміси і поступки, ціна яких страшна. Господи, колись ми відійдемо з цього світу і залишимо цю землю, Господи, нехай ті два слова, якими захочуть описати нас люди, це будуть два слова, які принесуть Тобі славу. Тобі славу. Просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Прошу займіть своє місце, мої сестри.